екологічно, нуль відходів, по-європейськи. Коли у Дніпрі нарешті зможемо ефективно сортувати сміття, а також коли дочекаємося побудови сміттєспалювального заводу. Про це сьогодні у програмі «Грані». Мене звати Оксана Марченко. Вітаю! 300 кілограмів на рік – стільки сміття продукує кожен із нас. Куди таку купу відходів везуть? Та що з цього на переробку? Полігон заповнив майже на 90%. Тони одягу, лісосмузі, медичні відходи посеред міста, будівельне сміття у балках. Що робити зі стихійними звалищами? Це відповідальність органів місцевого самоврядування, тобто ці органи мають прибрати. Пункти сортування у мережевих магазинах та у підвалах будинків. Машини, які забирають відходи щовихідні. Як у Дніпрі сортують сміття та чого це коштує мешканцям? Дивіться сьогодні у програмі. Сьогодні у студії Олег Семенко, директор міського департаменту екологічної політики, Олександр Гречка, організатор пункту прийому вторсировини, та Сергій Пайол, екоактивіст. Я вас вітаю. Доброго дня. Почати ефір хочу з того, про що говорять дуже багато зараз і в соцмережах, і так. У мерії минулого тижня анонсували підвищення вартості тарифів на вивезення сміття. Давайте розкажу про це деталі. У Дніпрі тариф на вивезення та утилізацію сміття зросте. З липня мешканці багатоповерхівок платитимуть 28 гривень 43 копійки за людину. Жителі приватного сектору – 34 гривні 23 копійки. Як зазначають у мерії, ціни не підвищували останні 9 років. Кажуть, подорожчало пальне, з'явився екологічний податок, купують техніку для полігону, де захоронюють відходи. Мабуть, десь у липні місяці ми вже будемо мати новий тариф для наших громадян. Ми зможемо, маючи економічно обґрунтований тариф, сплачувати вже за ті послуги, які надає нам полігон, який є на даний момент єдиним ліцензованим полігоном у нашому регіоні. Пане Олегу, скажіть, будь ласка, з чого складається тариф і які, наскільки я розумію, це вивезення окремо, окрема утилізація, захоронення, які з цих частин подорожчали? Ви абсолютно праві. Тариф на вивоз, утилізацію твердих бытових відходів є комплексним. Перша частина – це збір і вивоз, і друга частина – це утилізація. На утилізацію мы не поднимали тариф, который был 13.09 с 2007 года. Соответственно, вы уже в начале своего выступления сказали о том, что очень много факторов изменилось. Я бы хотел еще раз для наших зрителей повторить. Прежде всего, изменилась стоимость горюче-смазочных материалов. Если в 2010 году оптовая стоимость соляры была в пределах 8-9 гривен, то сколько стоит солярка на сегодняшний день, каждый телезритель может, посмотрев на табло, на трассе или у нас в городе. Это первое. Второе. Не было действительно экологического налога и не было арендной платы за территорию. А это коммунальное предприятие, и оно ежемесячно платит огромные суммы. Экологический налог – это обязательное условие. И, естественно, налог на землю – это тоже обязательное условие для всех субъектов хозяйствования на территории и города, и области. А экологичный податок когда ввели? Два года назад. Два года. Вот. Кроме этого, выплата его обязательная для нашего полигона. Работает полигон с 2012 года, балка птичья. Кроме того, увеличилась минимальная заработная плата, ну и, соответственно, все расходники от запчастей. Поэтому мы очень долго держались, на самом деле. Процедура очень долгая, изменение тарифа на утилизацию. И мой коллега сказал, что, скорее всего, в июле месяце он будет принят. Но так как идет сейчас согласование и оприлюднение, поэтому, я думаю, это все-таки будет в конце августа. На самом деле, для жителей это будет там порядка увеличения стоимости 2 гривны 80 копеек. Ну а общий тариф на вывоз мусора, ну он адекватен стоимости бутылки пива, поэтому не так много. Дякую вам. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, про себе, де ви живете? Це частний, приватний будинок чи багатоповерхівка? Добрий день всім. Пайол Сергій Іванович, мешканець Дніпра. Мешкаю в приватному секторі, це так
територіальна середина проспекта Олександра Поля, але в сторону Балки. Якраз це приватний сектор. Розкажіть, будь ласка, чи готові ви платити більше, тому що в приватному секторі там і тариф більший? Звичайно, звичайно. Проблема приватного сектору, скільки я вже в місті мешкаю, це вже більше 20 років, вона постійно стоїть. І наскільки мені відомо, зараз озвучується цифра, що близько 50, а то й 60% приватного сектору взагалі за вивіз, утилізацію сміття не платять. От, можливо, я не володію точними цифрами. А ви платите? Але почекайте. А сам за себе можу сказати, що я не плачу. І досить давно не плачу. Моя особиста історія полягає в тому, що дуже давно, коли мені надійшла вперше, ми купили півбудинку, надійшла платіжка про оплату за сміття, мене дуже цікаво було. Сходив я в компанію, яка обслуговувала на той час, вже не пам'ятаю навіть її назву, вже пізніше Грінко було. От, сходив в цю компанію, запитую, шановні, за що ви мені поставили? Була якась велика сума? Да, досить таки, на той час було досить багато. За мою сім'ю, я, дружина і мала дитина, нам нарахували щось близько 30 гривень. От, це було років 15 назад, досить суттєва була така сума. За що ви мені поставили? От ви розумієте, у нас такі тарифи. Я говорю, ви мені покажіть, я не згоден з цією цифрою. Покажіть. Вислали якогось чоловіка-інженера. Молодий чоловік вийшов, показав мені розрахунки, і мене вразила цифра. На одну особу вони розраховували 8 кубів сміття. От на приватний сектор. Ви ж розумієте, ви ж в приватному секторі. Говорю, шановний, звідки в мене візьметься за нас трьох, 24, там, чи, до 30 кубів, щось цифра мене вразила. 8 кубів – це справді було, так і є? Це було давно. Це було давно, після того все воно помінялося, як мені говорили. Але сам підхід до сьогоднішнього дня, мені вже 2 роки ніхто не телефонує, ніяка сміттєва організація. Як тільки вони міняються, на превеликий подив, вони дуже часто міняються в місті чомусь. О, мабуть, сильно грошей багато всі хочуть заробити. Це моя така особиста думка. І не тільки моя. Так от, 2 роки вже мені ніхто не телефонує. Ну, до цього, коли мені телефонують, і говорять, давайте ми підпишіть з нами угоду. Тому що в Приват24 мені виставляють штрафи. От, мені, ви там за сміття винні 5-6 тисяч. Але ніхто з мене їх забрати не може, тому що я угоду ніяку не підписую. Зрозуміло. Всім перевізникам, всім фірмам, які працювали на цьому бізнесі, відповідаю, шановні, я готовий з вами сісти за стіл переговорів і підписати адекватну угоду, де буде чітко прописано, що з мене беруть, з моєї сім'ї, грубо кажучи, один куб сміття, враховуючи те, що фактично весь приватний сектор біологічні відходи закопує. Ми вас почули, пане Олегу, я вас що відповісти? Смотрите, на самом деле Сергей рассказал типичную ситуацию для нашего частного сектора. Действительно, порядка 80% частный сектор не платит. Вот. А общие долги на сегодняшний день по предприятию перевизника, это к слову того, что там богато грошей, где-то составляет более 60 миллионов. Это долг, предприятие вынуждено перекредитовываться. То есть люди за услугу не платят. Это действительно правда. Дякую вам, мусимо йти далі. Пане Олександре, давайте тепер з вами поговоримо. Розкажіть про себе, де ви мешкаєте? Ну, я живу в частній квартирі, ні, в частній, в багатоповерхівці, на етажці. Розкажіть, які, на вашу думку, зараз існують проблеми? Ну, проблем очень много. И, к сожалению, вот сталкивались, я общаюсь с людьми с ОСН, тоже с многоэтажек, и люди рассказывают, вот мы сейчас посчитали, сколько объем мы реально вывозим. Ну вот у нас забивается, допустим, бак, жителей там, нам хватает одного или там два вывоза в неделю, да? А нам говорят, давайте больше. Мы говорим, давайте мы заключим договор вот на меньшую сумму, на меньшее количество. Вы же видите, мы его не вывозим. А нам говорят, нет, вот только большое количество и все. И это, я считаю, проблема, потому что организации не подходят к каждому вопросу отдельно. Если есть вот в этом районе такие объемы вывозятся, у нас, я так понимаю, давно не просчитывались ни объемы, ничего, да? Даже тот же, вот как и у меня в подъезде, я организовал пункт приема и сортировочную станцию для того, чтобы уменьшить количество мусора, грубо говоря, то город должен инициировать такие проекты и помогать хотя бы как-то. Ми обов'язково про муніципальні пункти прийому. Давайте зараз подивимося невеликий матеріал. Ми до вас їздили у ваш пункт прийому. У квітні ми знімали про це сюжет. Давайте подивимося, потім ще поговоримо. Вот сюда.
Так, завдяки підказкам, алюмінієва бляшанка з-під напою опиняється у баку. Далі її відвезуть на завод та перероблять у металеві злитки, аби потім із них же виготовити нові банки. Друге життя своєму сміттю дає Ірина. Збираю пластик, стекло, макулатуру і все сюди приношу. Сортируємо по бакам. Мені не составляє великого труда ту ж баночку помити, сполоснути, висушити і положити в окремий пакетик. Аби здати вторсировину, Ірині далеко йти не треба. Пункт прийому працює в підвалі її будинку. Тут його облаштував екоактивіст Олександр. Став заохочувати до справи сусідів. Начиналось все з того, що я брав коробки, любые люди приносили з-під бытової техніки огромної, ми почали сортирувати туди. Потом ми закупили баки. Многие, в принципі, хто приходять, вони приучені к сортировке, не знають, що, куди і як. Здати у пункт можна майже усе. Пакети, пластикові ємності, алюміній, є ще окремо баки для паперу та скла. То от, наприклад, така упаковка з-під чіпсів переробці не підлягає, так само, як і трубочки для напоїв та одноразовий посуд. Новачкам у цій сфері Олександр допомагає. А от Ірина вже сортує без підказок. Знає на пам'ять усі маркування пластику та що здавати не можна. Усе вивчала в інтернеті. Существує кілька видів пластика. Маркується він від 1 до 7. Единичка – це PET-бутилки. Ось це, наприклад, PS – це шестерочка, поліастирол. Вторсировину Олександр передає екоорганізації. Деякі матеріали забирають за гроші. Получається в районі 2000 в місяць. Все, що було заработано до цього, це потрачено на покупку баків і покупку мішків. Плюс тут зробив світ, освітлення більш-менш якісне. Планую пообшивати труби. В будь-якому домі вистачає на що тратити гроші. А ще у планах закупити побілку для дерев та облаштувати територію біля під'їзду, посадити квіти і встановити огорожу. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, звідки взагалі з'явилася ідея ось такого? Ну, я сам по собі я пользуюсь качественним продуктом і, в принципі, з економії, як менше викидувати в атмосферу всього, я об этом задумався дуже давно. Ну, в один прекрасний момент я прогуливался по району Сокол, и там девочки тоже, вот у них подобие такого сбора, они раз в неделю тоже собирают, к ним люди ездят. Я увидел этот процесс. Так как я старший по дому, мне приходилось в подвал ходить, то с водой, то еще какие-то нюансы. Вы были на УСББ? Ну, не УСББ, а старший, как в подъезде. Просто как старший. У нас нет УСБУ, у нас обслуживающая организация. И увидел помещение. В принципе, попробовать люди разрешили. Говорят, хочешь, пробуй? Не вопрос, я взял и попробовал. Постепенно, конечно, ну сейчас, допустим, процентов 50 из жителей подъезда они приносят, они знают. И они складывают, их тяжелее приучать к сортировке. Ну вот есть люди, которые приходят сами сортируют, есть те, которые просто ставят пункт. Но я уже знаю, кто это и что это по сырью. Дякую вам, пане Олександре. До теми сортування сміття ми ще обов'язково повернемося трохи пізніше протягом ефіру. А зараз хочеться пану Олегу поставити запитання. Скажіть, як директор департаменту екологічної політики, усе ідеально в місті бути не може щодо твердих побутових відходів, які існують у нас проблеми? Ви сказали про те, що за дуже багато не платять. Що ще? Ну, смотрите, мы город-миллионник, и у нас точно такие же проблемы, как и во всей стране. Нам, слава богу, удалось создать, начиная с 2012 года, я считаю, один из лучших полигонов в стране. Вот. Но проблем у нас хватает. Прежде всего, на Украине никак законодательно не урегулирована система в принципе с отходами. Мы вот занялись там несколько, еще в 2010 году мы начали программу там «Экосведомость», «Воспитание молодежи». Это о чем сказал Александр, что люди-то ведь, они оценивают этот город как свой дом, и очень много людей, которые, ну, действительно заинтересованы в сортировке мусора, в переработке, ну, относиться по-хозяйски. Но сейчас я вам с полной ответственностью хочу сказать, что мы видим, что надо воспитывать и вырабатывать культуру, экологическую культуру не у молодежи, она уже на достаточно высоком уровне, а у наших депутатов, от самых верхних эшелонов, там, Верховной Рады.
Два года они не могут принять закон об обращении с отходами. А из этого мы можем теперь детализировать часами. У нас нет четких норм, у нас нет штрафов, у нас нет, самое главное, гарантии инвестору. Масса разговоров говорит, почему инвесторы не заходят на рынок України, от ці всі мусоросжигательні комплекси, переробки. Все це поки хімера. Дякую вам. Ще про стихійні сміттєзвалища хочу поговорити. Але спершу пропоную згадати найбільш резонансні випадки, які траплялися у Дніпрі. Давайте. І області. Отож, трупний запах, шприци і ганчірки з кров'ю. Медичні відходи у березні цього року виявили на вулиці Чорноземній, що на житломасиві «Червоний камінь». Гору непотребу помітили місцеві. Серед сміття лежали рентгенівські знімки, використані засоби індивідуального захисту, голки від шприців, забори аналізів, бинти з кров'ю та медичні папери. Як саме відходи опинилися посеред міста, з'ясовувала поліція, а в департаменті екології обіцяли це сміття відсортувати та поетапно вивести. Буде розглядатись питання щодо поетапної ліквідації звалища взагалом. Повинна визначитись категорія відходів, і для кожної категорії відходів є свій метод її утилізації. Взуття, куртки, іграшки та навіть парасолі. У вересні минулого року цілу фуру речей хтось висипав поблизу селища Чаплі, що на території Любимівської громади. Одяг був переважно не новий, кажуть місцеві. Утім, примірку влаштували посеред лісосмуги. За словами екологів, перш ніж ці речі розкладуться, пройдуть щонайменше десятиріччя. Це десятиріччя, залежно від того, з чого зроблена тканина, синтетичні тканини можуть бути і сторіччями складатися. Тобто, безумовно, це прибирати потрібно, це відповідальність органів місцевого самоврядування, тобто ці органи мають прибрати, а вже якщо буде ідентифіковано цього порушника, то він має відшкодувати ці кошти і сплатити там відповідні штрафи. Шини, сантехніка та старі телевізори. Стихійне сміттєзвалище біля житлових будинків виявили в районі вулиці Кротова у січні цього року. Балка на березі річки була завалена будівельним непотребом, старою технікою та запчастинами. Місцеві хотіли прибрати її власноруч, утім екологи застерегли, утилізувати таке сміття мають лише спеціалісти. Ті шини, вони потребують специфічної утилізації і, можливо, деякі елементи також треба проходитись прямо і обстежувати кожну ділянку. Навіть після прибирання цього несанкціонованого сміттєзвалища, можливо, цей рослинний покрив, який є природнім, він не відновиться. Тільки у Дніпрі щонайменше 500 стихійних звалищ. Близько 35 з них розташовані у балках. У мерії просять людей не смітити, а укладати договір на вивезення непотребу, аби його утилізували на спеціальних полігонах. Окрім ось таких непересічних випадків, ми розуміємо, що є і місця, де люди просто вивозять побутове сміття. Пане Сергію, що скажете щодо стихійних звалищ? Це справді проблема в місті? Як я живу в такому місті, що в мене такої проблеми немає. У нас, начебто, мікрорайон такий чемний. Рядом почали ремонтувати парк під назвою «Зелений гай». Там був певний такий осередок сміттєзвалища. Все-таки дійшла туди цивілізація, парк облаштовують, все стає красиво. Тому... Пане Олегу, ви ж, мабуть, аналізували, хто ці люди, які організовують ось такі звалища. Все-таки це більше приватний сектор, чи це біля багатоповерхових будинків влаштовується? Во-первых, ви абсолютно праві. У нас на правому берегу Дніпра знаходиться 35 балок. І тоже вы абсолютно правы. У нас ведется реестр несанкционированных стихийных свалок. На сегодняшний день это порядка 450 адресов. Тобто 1500, які ми сказали, це не 1500, а 450 свалок. Кто туда вывозят? Вывозят люди самые разнообразные. Во-первых, те, которые рядом живут и которые говорят, что они мусора столько не вырабатывают и не нужны контейнера. Вывозят неблаго... скажем так, плохие бизнесмены. У нас огромное количество, вы здесь только показали там вещи какие-то, секонд-хенд, а у нас за последний месяц трижды вываливались фуры, скорее всего, с оптовых рынков, когда это продукты питания, овощи, фрукты.
Ну, смотрите, кто это делает? Это делают жители нашего города. Такие же граждане Украины, как и мы с вами. Сами ж собі. Да, у города есть программа по уборке несанкционированных свалок. Мы ежегодно, в общем-то, вывозим достаточно большой объем. Скажіть, будь ласка, а що робити тим людям, хто побачив таке стихійне звалище? Куди телефонувати, куди звертатися? Говорю спеціально для жителів. Во-первых, на сайті Дніпропетровської ради є телефони департаменту. Ми ведь на самом деле процентів 70 реєстра несанкціонованих свалок ми создаємо на основании звонков и жалоб простых жителей. Поэтому, пожалуйста, телефоны все есть, звоните. Мы всегда записываем адрес, всегда выезжаем, обследуем, составляем график работ. Ну, подрядчики, тендера проходят, все бюджетные средства израсходуются только на основе тендерной процедуры. Другого не бывает. Иногда бывают частники, иногда коммунальные. Кто выиграет тендер? Дякую вам. Я хотіла би закінчити цей блок позитивом. Не усе лягає на плечі комунальників і громад. Все-таки є люди, яким не все одно. Вивезли 5 тонн лахміття. Йдеться про фуру одягу, який залишився у лісосмузі поблизу селища Чаплі. Цей випадок ми вже сьогодні згадували. Один із місцевих, так і не дочекавшись комунальників, вирішив взятися за та прибрати самостійно. До нього долучилися однодумці. Що з цього вийшло, знає Марина Положай. Достаточно много было еще, кстати, синтетики, которая, ну, в принципе, она даже не перегнивает. Вот запутанные уже были они в ветках, мы это все выковыривали. Вадим показує місце, де було звалище речей. Його разом із місцевими він помітив ще торік, у вересні. После того, как эта информация обошла СМИ и вышла уже на СМИ, на республіканські, ми думали, що цю свалку, конечно, уберуть. Минуло понад півроку, а лахміття, яке обіцяли прибрати владці, лишилося перегнивати у землі. Тож Вадим вирішив більше не чекати. Взяв із собою родину і знайомих. Усі разом озброїлися гумовими рукавичками та мішками і зібрали весь непотріб. Чоловік каже, працювали 2 дні поспіль. Ми загрузили більше 100 мішків. Ну, по тонажу, я думаю, що це десь около було 5-6 тонн, тому що, ну, визвали ми машину самосвал, КАМАЗ, вона була повністю загружена. Я обнаружив ту свалку, да? Я її якби ліквідував. Получилось у нас так, що хто проблему цю обнаружив, хто то проблему цю вирішив. Фото з результатом своєї роботи чоловік виклав у соцмережі. Допис одразу назбирав багато схвальних коментарів. Вадим, большое человеческое спасибо. Молодчина, по-мужски. Говорите, где и когда планируете, мы с семьей приедем, поможем. Всегда поддерживаю такие мероприятия. Респект. Які ви молодці, аби ж усі брали приклад. Подяка вам і усім небайдужим. Ось так, подяка вам і всім небайдужим. На цій ноті хочу перейти до наступної теми. Поговорю про полігони, сортувальні лінії, які там працюють, і чи достатньо їх. Сортувальна лінія, компостний майданчик та видобуток газу. Полігон Правобережний, що неподалік Діївки, вважається одним із найсучасніших в Україні. Таку оцінку йому дали в НКРЄКП. Полігон обладнаний дренажною системою, віддушками, які усувають неприємний запах, а також газовими гарматами для розгону птахів та сітками для вловлювання пакетів. Щодоби сюди привозять до 2 тонн твердих побутових відходів з усього Дніпра. А це близько 250 машин. Наразі заповнюють другий спусковий комплекс площею майже 5 гектарів. Зараз полігон заповнив майже на 90%. Місце закінчиться орієнтовно до кінця року. Ми за цей час плануємо завершити будівництво 4-го пускового комплексу полігону ТПВ та весь поток відходів, що утворює наше місто, приймати конкретно на 4-й пусковий комплекс. Пане Сергію, щодо полігонів хочу у вас запитати. Скажіть, будь ласка, ви як активіст, які проблеми знаєте, пов'язані саме з полігонами у нас? Ну, якраз на слуху цей полігон в Діївці. Нічого хорошого про нього не чую. Здивований, що він виявляється в нас якийсь зірцевий. Які це проблеми? Люди задихаються, людям нема чим дихати. Оце єдине, що я чую від своїх товаришів, друзів, знайомих, які там проживають в цьому місці. Люди дуже незадоволені. І влада не приймає ніяких мір.
Тим паче новий полігон створили. Для чого, якщо там уже на 90% потрібно закрити вольовим рішенням і робити рекультивацію? Пане Олександре, є що додати? Ну, я хочу сказати, що от я посмотрю обов'язково за цей полігон. Я, в принципі, взагалі не знав. Я постійно попадаю по трасі, я їжу на московський полігон, который на Новомосковска. Но он, конечно, выглядит куча мусора, и вот если оно подпаливается, то это все несет на левый берег, допустим, я оттуда вижу. То полигоны, если вот есть возможность ставить сортировочные станции на полигонах, это надо понимать, что это все деньги, причем довольно-таки большие деньги. Если это все переводить в сырье, и этот и город, я думаю, мог бы вполне инвестировать какие-то финансы в эти вещи, да, потому что, я так понимаю, там много этого любого сырья, которое можно было переработать и сделать что-то из него. И также, как Пане говорится, Олегу, и людям помочь и финансово, и... Что скажете щодо того, что люди задыхаются? Як можете відповісти? Давайте спочатку от по порядку. Спочатку по поводу полігону. Новомосковський полігон не відноситься к нам, это не наше предприятие, и вообще это областное за чертой города. Мы сейчас говорим о правобережном полигоне, находящемся в Балкой Птичи, это коммунальное предприятие Экоднепро. Я так понимаю, только что выступал директор этого полигона. На этом полигоне у нас установлена сортировочная станция. Мы перерабатываем отходы растительного мира и создаем так называемую грунтовую смесь, делаем компост. Мы собираем газ, из которого вырабатывается электроэнергия. И когда я говорю о том, что мы, наверное, одни из самых лучших в стране, потому что у нас выполняется весь комплекс мероприятий, и вот то, что я вам перечислил, то, что я еще не сказал, которые на других полигонах нет. Теперь, что касается запаха. Мы сталкивались одно время, вот я уже, честно говоря, подзабыл, сейчас рад, что встретил снова человека. Одно время мы сталкивались с людьми с Диевки, которые говорили о том, что полигон воняет, он горит. Они нас подтолкнули к великолепной идее. Мы теперь делаем на полигон экскурсии. Угу. Возим пенсионеров, студентов, общественников, журналистов, вообще всех желающих. Автобусы, заранее мы говорим, они отходят от главпочтамта. И при коротком инструктаже мы показываем все. В нашей анкете есть обязательный вопрос. Это ж проходит уже на протяжении года. Воняет, пахнет. Ну, поэтому я как бы говорю, что мы тоже вас приглашаем для того, чтобы уже эти инсинуации, они будут возрождаться. Дело в том, что ложь, она всегда живет какой-то своей особой жизнью. Есть по этому поводу даже притча по поводу чудища возле синагоги, понимаете? Поэтому... Скажите, мы идем по пути абсолютной прозрачности, открытости. И если у людей возникают проблемы, мы не только их решаем, мы еще информируем и приглашаем убедиться все собственными глазами. Да. Скажите, будь ласка, дайте мне запитання. От у нас ця сортувальна лінія є, полігон новітній за мірками України є. Да. Скільки таких полігонів, сортувальних ліній повинно бути для Дніпра? Я так розумію, одного мало. Мало или много? На самом деле, пока мы справляемся одним полигоном, он единственный лицензированный. У нас нет вблизи земель, и может быть, слава богу, что их нет, которые бы можно было еще там расположить какие-то полигоны. Был когда-то полигон на Игрене, он закрыт. У нас есть Кулебовский полигон, наверное, то, что вы имеете в виду. Новомосковский с правой стороны, а вот эти огромные терриконы, это Кулебовский полигон, это, слава богу, находится за пределами города, на землях Днепровского района, Днепропетровского района. Что касается сортировочных линий, у нас эта линия маленькая, экспериментальная. Ну, мы как бы ножки по одежке протягиваем. Во-первых, надо маленькая, отработать 10-12% и изучить. 10-12% того, что потрапляет на полигон, переробляется. Да, это до 10% мы перерабатываем. Это, конечно, мало. Даже с учетом там европейских стран, которые перерабатывают 55-70%. Ну, японцы перерабатывают до 90%. Дуже коротко, ще одне запитання. Сміттєпереробний завод у Дніпрі, він взагалі колись буде? Я з цього почав передачу. У нас вже є, руководство міста провело достатньо конструктивно переговори вже в течение 2 років
с инвесторами, они готовы построить мусоросжигательный завод. Они, все инвестора, ждут прежде всего закона обращения с отходами. Несколько десятков, там более сотни миллионов инвестиций должны быть защищены законодательством. Если у вас это дикое поле, ни один инвестор не придет. Это мы просим, закидываем письма в Верховную Раду для того, чтобы они приняли. Смітні заводи ми в найближчий час не побачимо, так? Почему? Если этот закон будет принят до конца этого года, уже президент месяц назад написал, что закон должен во втором чтении быть рассмотрен до 2021 года, то я так понимаю, что до 2025 года это реальность, если они примут закон в этом году. Все, переходимо до наступного блоку. Сортування сміття. Давайте починати. Пане Олександре, до вас запитання. Розкажіть, які були труднощі, коли ви починали сортувати? Коротко. Коротко. Неосознанность людей – это первое. И второе – то, что люди не понимают, что с этим можно делать. Да? У нас не хватает осведомленности людей, что у нас есть, допустим, какие-то возможности, там, может, перерабатывать. Либо вот у нас нет сейчас мусоросжигательного завода. Да? В Киеве часть сырья, которая даже перерабатывают, перебирают сами жители, да? Они их отвозят на спаливание, причем это платное. Куди ви потім діваєте сміття? Ну, приїжджає така організація, яка забирає. Ми зараз з ними договорились. У мене було кілька організацій, які забирали платне і безплатне сирьё, яке, в принципі, його не можна одразу переробити. Воно перерабатывається тільки в великих об'ємах. Да? Допустим, є поліпропілен і полістирол. Вони перерабатываются, переробочики беруть їх тільки в великих об'ємах. Там від, по-моєму, 2 или 3 тонн. А його, щоб зібрати, його треба спресувати і там великий об'єм роботи зробити. Да? То за это сырье обычно его ничего не платят. ПЭТ – это, в принципе, то сырье, которое перерабатывается даже в небольших объемах. Его очень легко собрать в больших объемах, но оно весовое. Макулатура, стекло, то, что… Чи плануєте ви, можливо, розширювати свої точки? Вот, как говорят, пока не будет какой-то законодательной адекватной базы, я просто не то, что... Це впирається. Я боюсь заниматься, даже вот если писать любой бизнес-план, да, вот я сейчас начинаю писать бизнес-план, как подумать, вот сделать, как УБС в Киеве, да, организация, они, это объемно, там инвестиции нужны в любом случае, на это нужны деньги. Сам я, допустим, этого не потяну. Но для того, чтобы я должен понимать, что я прикрыт со спины, меня не будут ходить со всех организаций, да и да, и да, дай, а мне дадут спокойно работать, я буду делать, допустим, позитивную, хорошую вещь для нашего государства и земли нашей. Ми почули вас. Взагалі, які у нас у місті існують способи сортування? Ми, як журналісти, вирішили промоніторити. Що знайшли? Давайте послухаємо. За ідею, бонуси і навіть за гроші. Сортувати сміття у Дніпрі заохочують різними методами. Наприклад, віддати окремо пластик, метал, скло й папір. Безоплатно можна водієві спеціальної автівки. Машина їздить щовихідних різними маршрутами міста. Про них домовляються заздалегідь. Ще один варіант – здати вторсировину до сортувальної станції одного з мережевих супермаркетів. Натомість отримати бонуси на покупки в магазині. За одержані бали придбати продукти та побутові товари. А от за гривні відсортоване сміття заберуть у пунктах приймання. Такі розташовані у всьому місту. Пане Олегу, у Дніпрі планували відкрити муніципальні пункти приймання. Що з ними? Я так розумію, це ще рік було тому анонсовано, до сих пір ми їх не бачимо. Щось пішло не так? Ні. Надо уточнение. Во-первых, что такое муниципальные пункты? Вот в этом законе, который мы все ждали в прошлом году, и когда он прошел первое чтение, мы начали готовиться, что они его примут. Но они его не приняли. Сейчас мы выделили нам 6 участков земли, идет до оформления этих участков, ДТЭК нам обещает их подключить, и я думаю, что этих 6, после окончания процедуры 6 муниципальных пунктов будут установлены. Они будут установлены в 3 районах города. Таким образом, мы отработаем модель. В этом пресловутом, гореизвестном законе предусматривается, что все города Украины должны иметь муниципальные пункты сбора вторсырья. Один такой пункт на 25 тысяч жителей. А теперь вот то, что мы проскакиваем постоянно. Вот человек, который занимается реальным делом, и он сталкивается с реальными проблемами. Так вот, я хочу сказать, что масса людей не хочет принимать этот закон, потому что там есть очень интересный пункт, так называемая РВВ, это расширенная ответственность виробника. И я думаю, что наши зрители должны просто-напросто знать это,
И может быть тех депутатов, о которых они голосовали буквально недавно, просто их озадачить, как депутатские наказы. Суть. Любой производитель любого товара, начиная от кроссовок и заканчивая машиной, там, автомобилем или телевизором, в стоимость своей продукции закладывает деньги на утилизацию. И самое интересное, что Украина, а конкретно город Киев, закрытых несколько обществ, получают эти деньги, начиная с 92 года. Это сотни миллионов долларов, которые не доходят до местных органов самоуправления. Позиция нашей мэрии и вообще городских громад, что хотя бы часть этих средств должна приходить сюда, на место. А вот то, что... Секунду. А то, что сети собирают, они как раз и имеют доступ к РВВ, крупные сети. И плюс еще вы им везете бесплатно это все. Хороший бизнес. Мы с крупными сетями не работаем, немножко в другом формате. Это только что был... Ну, матеріал по поводу этого. Будемо завершувати. Хочу ще один момент розказати позитивний. Поки українці лише призвичаються сортувати сміття, в інших куточках світу така система працює вже десятки років. Завдяки цьому навчилися навіть виробляти з відходів енергію, будувати з них дороги та зводити цілі острови. Влада Івашура вивчила досвід різних країн і готова ним поділитися. Давайте послухаємо. Перший у світі центр із сортування сміття з'явився ще наприкінці 19 століття у Нью-Йорку. Сьогодні існує думка, що середньостатистичний американець охочіше здає відходи на переробку, аніж ходить на вибори. Сортування відбувається так. В один контейнер складають пластикові пляшки, алюмінієві банки. Загалом усе, що підходить для повторного використання. У другий – інше сміття. Таке ледаче сортування в США можуть собі дозволити, адже в Україні працюють спеціальні заводи, які виконують цю роботу за людей. В Японії сміття збирають за 4 категоріями. Відходи, які горять, далі ті, які неможливо підпалити. Окремий контейнер для непотребу, який підлягає переробці. Остання група – великогабаритне сміття. Кожну категорію забирають у чітко відведений день. Більшість відходів японці спалюють екологічним способом – за допомогою плазми. Шлак, що утворюється, пресують у величезні брикети. З них потім будують цілі острови. Найвідоміший з них – штучний острів Одайба з елітним житловим комплексом. Дороги з відпрацьованого пластику будують в Індії, а з макулатури виготовляють паперову цеглу. Щоправда, система роздільного збору в країні не розвинена. Сміття тут сортує спеціальна каста людей, переважно жінки та діти. Вони відбирають пластик, металеві та паперові відходи, ганчір'я на полігонах, а потім здають їх перекупникам. У Бразилії людей, які сортують сміття, називають катадорами. Зазвичай це малозабезпечені верстви населення. Через них проходить до 90% непотребу. За зібрані відходи катадори отримають їжу або гроші. Так, у Бразилії завдяки сміттю створюються тисячі робочих місць. Шведів сортувати відходи привчають з дитинства. Змалечку пояснюють, чому в їхніх будинках по 5, а іноді й більше сміттєвих контейнерів. Побутову техніку в Швеції прийнято самостійно відвозити на підприємства для утилізації. В магазинах вже діє така система. Пакування від товару можна повернути та одержати за нього гроші. Наприклад, для пляшок встановлені спеціальні термінали. Взагалі Швеція навіть закуповує відходи в інших країнах. Сміття використовують для отримання електричної і теплової енергії. Тож людство навчилося дарувати непотребу друге життя, а деякі країни навіть вважають його цінним ресурсом. І, мабуть, лише психологія безвідходного споживання може врятувати нашу планету від сміттєвого колапсу. Взагалі хочу сказати, що Україна стала на крок ближче до Європи і цивілізованих країн світу. Позитивну новину ще одну хочу повідомити. В Україні стане менше пакетів. Пакети під заборону. Такий закон 1 червня ухвалили у Верховній Раді. Обмеження поширюються на так звані тонкі маєчки та більшість пластикових торбинок, що пропонують на касі. Їх не можна буде розповсюджувати в магазинах, супермаркетах та закладах харчування. Штраф за це до 17 тисяч гривень, за повторне порушення – до 34 тисяч.
Заборона на продаж пакетів і покарання почнуть діяти за 9 місяців з моменту публікації закону. Втім, обмеження не стосуватимуться біорозкладного пакування. Також дозволять торбинки, у яких кладуть м'ясо, рибу, сипкі продукти та лід. Останнє запитання дуже коротко. Пане Олександре, як думаєте, чи допоможе Україні, чи покращить ось цей закон, який прийняли ситуацію в нашій країні? К сожалению, я надеюсь, що да, но по біорозлагаємим пакетам, я зараз читаю чати, то дуже багато питань к біорозлагаємим пакетам. Да? Одна надпись, вони їх не прописали, я так розумію, в законі. То под біорозлагаемые пакеты могут отнестись как и кукурузные, так и с добавкой какого-то, которым нужно для того, чтобы разложиться, какие-то специфические нюансы, условия. Правильно, да. Я розумію. Що ж, дякую вам. Тема велика, ще хочеться поговорити, але мусимо завершувати. У мене в студії були Олег Семенко, директор міського департаменту екологічної політики, Олександр Гречка, організатор пункту прийому вторсировини, та Сергій Пайол, екоактивіст. Дякую вам. Дякую. А ми продовжуємо відкривати нові грані нашого з вами життя. Ми в ефірі щопонеділка, середи та п'ятниці. Вмикайте нас о 19:00. Підіймаємо актуальні теми, ставимо гострі запитання, запрошуємо цікавих гостей. До зустрічі!